законі. Ми за злочинної злади нам вдалося вистояти і мати підтримку. Сьогодні ми щиро просимо вас. Дивіться, є ще багато громадських, хто хоче сказати. Дві секунди, дайте дві секунди. Ми просимо. Людина попросила дві секунди. Ми просимо виступити проти реорганізації школи, яка фактично знищить нас. Зберегти статус цієї школи, не реорганізовувати нас, скасувати всі рішення постійних комісій. Ми почули. Ми 25 років чекали цього рішення. І ви знаєте, прикро, що ми існували не завдяки, а всупереч позиції. Звертаємося, просимо обласну раду і депутатів звернутися до державної адміністрації і обласної ради про виділення нам приміщення в центрі міста, тому що це є, власне, те, що ми формуємо дітей поблизу театру, філармонії, музеїв, щоб сформувати естета і європейця. І призупинити процес реорганізації. Ми хочемо зупинити процес реорганізації. Ми хочемо лишатися такими, якими ми є, якими нас створив Ігор Герета. Щиро дякую. Прошу, 3 хвилини. Будь ласка, я дійдіться в час. Слава Ісусу Христу. Я сьогодні звертаюся до депутатів. Я донька засновника цієї школи, Ярина Юрійовна Герета. Я працюю в цій школі від самого початку, з 1994 року. І сьогодні просто звертаюся до совісті і до серця, до депутатів. Адже ви будете приймати рішення щодо нашої школи як засновники, тобто обласна рада засновить нашої школи. Ви знаєте, мій батько зробив багато для України, для Тернополя. Він завжди казав, що його девізом є Бог і Україна. І зрозуміти, що йому пам'ятники, як такі, не потрібні там на тому світі. Треба продовжити його справу. І його справа, в першу чергу, це Тернопільська обласна експериментальна школа мистецтв. Просимо, просто просимо, не нищити її. Нам потрібно приміщення в Тернополі. Не реорганізовуйте, не об'єднуйте ні з Трусовим, не передавайте на місто. Наше звернення стосувалося того, що сьогодні ми маємо поставити на сесію питання про те, щоб скасувати рішення постійних комісій щодо реорганізації і зупинити процес реорганізації. І також просимо все-таки надати нарешті приміщення школі, яка повністю відповідає новій українській школі, яку сьогодні через 24 роки запроваджує Міністерство освіти. Прошу, просто прошу вас. Моєму батькові цього року виповнилося 80 років. Зробіть йому такий подарунок, будь ласка.